Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Відсьогодні в Тернополі працюють тільки магазини, які продають засоби гігієни, продуктові та аптеки. Таке рішення прийняли вчора на засіданні міського оперативного штабу з протидії коронавірусу. Як працюють аптеки та магазини під час карантину та чи є там черги, дізнавалася Світлана Лазорик. Це аптека по вулиці Руській. Біля входу черга. Люди стоять на відстані один від одного. Рідко стояти в черзі, не виходити лишній раз, як без потреби. Маска для того, щоб на людей не дихати, люди на тебе. Я з села вчора приїхала, а нині поїду. Получила пенсію, куплю на місяць таблеток собі чоловікові і поїду далі в село. Там коронавірус не так ходить. Ольга Кінь каже, що приїхала з Плотичі Тернопільського району купити ліки для чоловіка. Кажуть, автобус не буде їхати, я приїхала, щоб йому купити лікарство. У нього була закупорка інфаркту легенів. Дистанцію до 2 метрів, пов'язку маю, руки маю біля себе, спірт, щоб руки щораз обробляти. У продуктовому магазині, що по вулиці Руській, черги немає. Продавець Марія Матвій каже, що до 12-ї години мала лише 12 покупців. Людей немає, то що, ми не змучуємося. Бо нема біля кого змучитися. Маю антисептик, мию руки весь час, що 3 години міняю маску. А це черга до банку. У залі перебуває одночасно не більше 2 людей. Треба рахунок поповнити на телефон, то до терміналу. Добре, що люди хоч якось самоорганізовуються і що не роблять паніку, тиснювати. Дотримуватися дистанції, з якою особиста гігієна – це основне. Якщо ситуація трохи погіршиться, якісь засоби індивідуального захисту мінімальні мали би бути хоча б, якщо на крайній випадок немає аптеці, не знаю, я ще застав громадянську оборону в школі, от на марлю пов'язку я собі завжди пошию. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. З Тернопільського автовокзалу відмінили міжнародні рейси. Про це повідомила начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопільавтотрансу Ганна Юрковська. За її словами, автобуси міжміського та обласного сполучень наразі їздять без змін. Вчора, можна сказати, що практично наполовину зменшилися, тому міжнародних немає. А ці не їдуть закриті навчальні заклади, не їдуть студенти, так що в нас різко зменшилася кількість пасажирів. Раніше, коли працював автовокзал в звичайному режимі, то з території автовокзалу відправлялося до 500 рейсів. З завтрашнього дня ми будемо виконувати розпорядження президента, і якщо буде призупинено, значить в нас призупиняється робота. За словами Ганни Юрковської, з центрального автовокзалу Тернополя щоденно здійснюють близько 500 рейсів. Суму збитків у разі закриття автовокзалу зараз підрахувати не можуть, каже Ганна Юрковська. Це буде залежати від того, на який період закриють автовокзал. У жителя Чорткова, який повернувся з Польщі, підозрюють коронавірус. Про це повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, чоловік зараз перебуває в інфекційному відділенні Чортківської районної лікарні. Аналізи чоловіка направили до обласного лабораторного центру, розповів лікар-епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, результати будуть близько 16-ї години. Окрім цього, в обласному лабораторному центрі сьогодні перевіряють ще 4 підозри на коронавірус, каже Володимир Паничев. До цього в області було 6 підозр на коронавірус, усі вони не підтвердилися. В 4 людей виявили грип Б, у 2 – грип А. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13 годину на коронавірус захворіли 183 304 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 7 166 осіб, видужали 79 731 особа. Найбільших хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 27 980 людей. Там видужали 2 749 осіб, померли 2158. Станом на ранок 17 березня в Україні зареєстрували 7 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 4 в Чернівецькій області, 2 у Києві та 1 летальний у Житомирській, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Всього з початку 2020 року до Центру громадського здоров'я надійшло 140 повідомлень про підозру на COVID-19. 7 випадків підтвердили, 89 – результати негативні, 44 – ще досліджуються. З початку року вірусологічна референс-лабораторія ЦГЗ
ОРЗЕ протестувало близько 500 зразків на коронавірус. 10 мільйонів гривень виділили з бюджету Тернопільської громади для медичної галузі міста. З них понад 5 мільйонів – на придбання двох апаратів штучної вентиляції легень, решту – на закупівлю засобів захисту та медикаментів для медичних закладів. Таке рішення сьогодні прийняли депутати на позачерговій сесії міськради. Ми перерозподілили власні ресурси, спрямували додатково понад 10 мільйонів гривень для потреб медичної галузі, з них – більше 5 мільйонів – це кошти, які спрямовані на придбання нових апаратів штучної вентиляції легень. А решта коштів будуть виділені для потреб медичних закладів, для придбання необхідних предметів медичного захисту, гігієни і також медикаментів. Також Сергій Надал розповів, що сьогодні депутати прийняли два звернення до керівництва держави. У першому вони просять дозволити закупляти медобладнання, засоби захисту та медикаменти для лікування коронавірусу без тендерів. В іншому – ввести відповідальність за порушення режиму карантину. В обласній раді триває сесія. За словами голови облради Віктора Овчарука, депутати планують внести зміни до бюджету на 2020 рік, розглянути звернення ветеранських громадських організацій області до Верховної Ради, Генерального прокурора України та СБУ, в якому вони вимагають відкрити кримінальне провадження за державну зраду на керівника Офісу президента Андрія Єрмака та представника України в тристоронній контактній групі в Мінську Леоніда Кучму. Сесія розпочалася об 11-й годині. На засідання пропускали лише депутатів, журналістів і запрошених. Зараз в обласній раді перебуває наша кореспондентка Діана Ярошенко. Більше про рішення депутатів обласної ради дивіться о 17-й годині. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня о 17-й годині.